кворум є, сесії немає. Спочатку більшість депутатів, а це 24 з 36, з'явилися. Далі реєстрація і початок роботи. Насамперед, традиційний розгляд депутатських запитів та звернень. Серед них про необхідність відкриття пункту швидкої допомоги у Купашневі при амбулаторії. І про незадовільний стан доріг і за нижнє селище Драгово та Кошелево залом. А також про нагальну потребу у розчищенні русла річки Тиса. Прошу вашого сприяння в розчистці русла річки Тиса. Усі запити та звернення знайшли підтримку у депутатів. Далі обранці перейшли до порядку денного. Головуючий озвучив питання, винесені на розгляд сесії. Опізля розпочалось голосування. За результатами лише 13 депутатів підтримали порядок денний, 9 утримались, двоє не голосувало. Ті, що утримались від голосування, присутнім пояснили своє рішення. Я як голова фракції БПП «Солідарність» Хуйській районній раді висловлюємо від імені фракції, висловлюємо протест в зв'язку з тим, що Русин Павло Павлович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Хуйської районної адміністрації, не з'являється другий раз на засідання сесії районної ради. Обранців обурила поведінка керівника відділу освіти. Кажуть, це неповага чиновника. Уже не перший раз ми кладемо в порядок денний звіт начальника відділу освіти про роботу відділу освіти. Але не в перший раз він вже не приходить на засідання, тобто він нас ігнорує. Тяжка ситуація з освітою, і ми не знаємо, що, яка ситуація. Немає ні звіту, ні пояснень. Тож, одна фракція БПП «Солідарність» майже усім своїм складом утрималася від голосування за порядок денний. Інша, а це єдиний центр, практично у повному складі не з'явилася на засідання. Так депутати своїм протестом зірвали сесію. Окрім того, озвучили ультиматум, якщо головний освітянин району не з'явиться на наступне засідання і навіть звітує про свою роботу, то його буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності. До слова, сесію перенесли на невизначений термін.